Ранок на Скіфі триває і маю хорошу новину для тих, хто любить фотографувати та фотографуватися. З'явилися нові фотоапарати Canon. Тепер до ефекту усунення червоних очей доданий ефект усунення червоного носа. Ну, а от якщо фотоальбомчик маленький, тонкий, а фотографія одна і страшненька у ньому, то це, мабуть, що у вас паспорт. Ну, а справжні друзі – це ті, хто лайкають твої фотки, навіть якщо вони не дуже. І всі, безперечно, ми хочемо бути красивими, стрункими на фотографіях, ну, в тому числі і жінки з апетитними формами. Вдалі позу для фото для пухкеньких жінок пропонуємо до вашої уваги. Відповідно, перша поза. Статичні солдатські пози з прямим торсом, висячими руками, паралельними ногами неприйнятні. Романтичний помах рук при кам'яно-нерухомому торсі ситуацію значно виправить. Друга. Лінія тіла не повинна бути прямою. Трохи вигнутий стан, невеликий вигин стегна, трохи зігнута, відставлена вперед або в сторону нога, легкий нахил і поворот голови підкреслять жіночність моделі. Найбільш виграшна поза, яка чудово працює практично для всіх, в півоберта. Це просто знахідка для власниць округлих або великих форм з пухкенькими щічками. Четверте. Втягніть живіт. Уникайте поз, в яких нарочито видно складки. Груди вперед – це ваша гордість. Руки схрещені під грудьми вигідно підкреслять її розкіш. Попу трішки назад, стегно в сторону. І п'яте. Талію можна візуально звузити, якщо тримати руки на стегнах ближче до центру. Ну от на групових знімках дамам у тілі краще влаштовуватися не в центрі, а з боку, так вони будуть виглядати набагато стрункішою. Буквально наприкінці зими програма «Ранок на Скіфі» ініціювала фотоконкурс під назвою «Херсонська весна». Ми запропонували всім, хто любить весну, взяти участь у ньому і до 1 квітня надсилати в офіційну групу ВКонтакті ваші квітучі фото, зроблені на вулицях нашого міста. Ну, а ваші рідні, друзі та знайомі голосували за вас. 19 прекрасних херсонців та херсонок доєдналися до конкурсу, за що ми вам дуже вдячні, за вашу активність. Дякуємо вашим друзям, які теж активно голосували за вас. Давайте познайомимося з усіма учасниками фотоконкурсу. Переможницю конкурсу було визначено відкритим голосуванням і за підрахунками голосів в неї стала Аліна Деордіца. За неї проголосували 32 херсонця. Як і було обіцяно, Аліна сьогодні у нас в нашій студії. Доброго тобі ранку! Знайомитися, розкажи про себе, чим займаєшся, яке хобі маєш, окрім, звісно, того, що полюбляєш фотографуватися. Ну, взагалі, я співаю 6 років. Це моє все життя. Ну, це більше як хобі для мене. Ну, а звідки взагалі дізналася про те, що такий конкурс ініційований був нашою програмою? Просто у сторінці ВК обновила новини та висвітилася новина така. Новина, ну, одразу прийняла для себе рішення, що обов'язково візьму участь у фотоконкурсі. Чи що стало вирішальним? Можливо, приз-сюрприз, який там пропонувався після? Ні, я просто вирішила, ну, приймати участь, бо люблю такі конкурси. Ну, а раніше десь вигравала до цього? Так, але таких подарунків там не було. Ну, взагалі, любиш фотографуватися. Частенько фотографуєте саме на вулицях нашого міста. Наскільки вони привабливі для молоді сьогодні?
Ну, звичайно, якщо ми живемо у Херсоні, майже всі фотографії, нові фотографії є на вулицях нашого міста. Мабуть, це для нашого віку це дуже популярно. Ну, я хочу сказати, що я теж є активною у соціальних мережах, тому скористалася нагодою і погуляла сторінкою Аліни, знайшла там масу красивих фотографій. Давайте подивимось, яка Аліна ще буває. Алінка буває красивою, вона завжди красива. Скажи, будь ласка, ну знаєш такі секрети вдалих фотографій? Як вдається так виглядати на фотографіях? Ну, я вважаю, що найголовніше це бажання, і це щоб тобі подобалось те, що ти робиш, щоб ти була гарна сама для себе на фотографіях. Подобаєшся собі на фото? Так, звичайно. Ну, є різні дівчатка, є вони дуже красиві зовні в житті, але чомусь кажуть, о, я така не фотогенічна. Мабуть, що спеціально, так знаєте ж. Фліртують з нами, з телеглядачами. Алінко, ну і час подарунків. Переможниця була визначена, а отже, і обіцяний подарунок просто зараз отримає. Цей подарунок у нас сьогодні у вигляді фотографа, який завітав до нашої студії, це Олександр Лакота. Заходь до нас. Доброго тобі ранку. Доброго ранку. Ну, отак, все чесно, прозоро у нас на телеканалі Скіфі. Головний подарунок, який приготували, це сертифікат на безкоштовну фотозйомку. Краще розкажеш ти і, власне, вручиш цей подарунок, прошу. Ну, розказувати нічого, я зразу вручу подарок чоловіку, я тебе поздравляю. Будемо тепер ми з тобою знайомі в другій сфері, тепер будемо знайомі ще як моделі фотограф. Да. Ну, для Аліни це така буде перша модельна спроба. Вона любить фотографуватися, але з професійними фотохудожниками працювала вже до да, того? Так, були. Працювала. Ну, мабуть, що це полегшить твоє завдання. Ну, а часто до тебе приходять дівчатка, які, наприклад, жодного разу не мали такого досвіду, але хочуть от красиво виглядати на фото. Складно з ними? З ними не складно, складно знайти підход до чоловіка. Ну, у мене такий підход, к примеру, я все время чоловіка сразу минут 30-40 веселю, добиваюсь того, щоб чоловік повністю розслабився, улыбався, а потім я тільки починаю з ним працювати. То есть, у мене такий підход. А после этого человек становится, как бы можно сказать, постоянным твоим клиентом и всегда приходит. Ну, що найбільше люблять херсонки? Де вони люблять фотографуватися? У яких локаціях? Можливо, є якісь улюблені пози? Ну, как таковых поз это не знаю. Больше мне нравится, когда кадры получаются живые, естественные, то есть не наигранные, а любят. Какие-то руїни старі, чому-то дівчаток більше клонять. Тобто це не фотографи люблять, а це побажання моделей. В основному, да. Звісно, фотограф завжди допомагає, більше підказує якісь лучші варіанти, ну, в принципі, склоняємося так к общему рішенню. І то, що подобається дівчатці, то треба дівчатці зробити приємно. Ну, ти все-таки що для себе більше обираєш, студійну фотозйомку чи любиш отак на вулицях Херсона фотографувати? Бывает по-разному. Студия нравится, к примеру, тем, что там все-таки красивый свет, ты выставил, как тебе нравится, и ты работаешь с этим светом. А улица все-таки красивая, что это более такие насыщенные тона. Девочка может больше расслабиться, потому что в студии очень трудно работать. Только там девочка, фон, и иногда некоторые не могут собраться, и так фотосессия проходит, а удачных кадров и нет. То есть больше мне нравится на улице. Улица старого Херсона – это вообще, наверное, самое любимое место всех моделей наших. То есть как-то так. Ну, любиш експериментувати, чи все-таки заготовлений певний сценарій фотозйомки? Навіть якщо сценарій готується, то в основному все время получается какой-то такой экспромт. К примеру, приїжджаєш, там того не хватає, там того не хватає, все время получается экспромт. І так более живые и кадры, потому что если ты будешь это планировать, то того ефекту не доб'єшся. Тому краще от такої, да, якась несподіванка. Так. Скажи, будь ласка, в яких кольорах любиш працювати? Знаю, що одного часу було модно чорно-білі фотографії. Я не кажу про 60-ті роки, я кажу про наш час, але було таке віяння. Смотря для яких целей. В принципі, мені дуже-дуже подобається чорно-біла фотографія. Вона передає більше якісь такі живі, настоящі емоції. Можна більше углубитися в саму фотографію, но
на данное время как-то ну, не пользуются большой популярностью, но в то же время как-то иногда викручуємося і все-таки делаємо їх. Слухай, ну так багато всього цікавого знаєш давно у фотомистецтві. Як прийшов до цього? Ну, не зовсім давно, ну, 5 років, можна так сказати. А що стало для мене таким от каким-то толчком, щоб я став? Я не знаю, просто прийшов учитися після школи. Мені стало все цікаво, я в своєму учебному заведенні везде влез во всі кружки, і там був один з фотокружків. І там все було цікаво, ми після партами сиділи, чуть ли не до самого вечора, обговорювали. И мой преподаватель как-то меня так аж подтолкнул на покупку фотоаппарата. Очень долго я на него собирал, и мне очень хотелось его купить именно самому, чтобы мне родители купили, а сам. Я очень долгое время работал и купил его. Ой, это была просто мечта всей жизни. И так, потихонечку. И... Что є натхненням сьогодні для тебе, для вдалих, цікавих фото? Наверное, все-таки хорошая, позитивная модель, хорошее настроение. Ну, так. Алінка додасть хорошого настрою тобі? Конечно, конечно. Ми з Аліною знайомі в плані вокального іскусства, а тепер ще познайомимося так, поэтому з ней буде легко очень найти контакт. Ну, бачила, коли розмовляли з Аліною, ти так спостерігав за нею, мабуть, уже придумував якісь образи цікаві. Обдумаємо, зробимо це в лучшому віді. Тобто сьогодні секрет трішечки привідкриєте, що це буде, можливо, де, в якій локації буде ця фотосесія. Якщо назва «Херсонська весна», це буде десь на вулицях міста? Так, можливо, навіть ботанічний сад, який на Таврическому. Алі, там, як тобі? Там очень красивий цвітучий вид, і зараз, я думаю, там саме время буде фотографуватися. Кажуть, фотографи, фотохудожники чітко розрізняють типи жінок за порами року. От Алінка більше на що схожа? На весна? Мені кажуть, вона якраз такий у нього ободочок красивий. Це весна. Ну, власне, мабуть, що це й допомогла перемогти у конкурсі «Херсонська весна». І ми тут теж з Аліною говорили про таке поняття, як фотогенічність, тому що багато красивих жінок, на жаль, на фото виглядають не так красиво, як у житті. Що це таке і чи дійсно існує це поняття, чи це наші такі надумки? Тому що я переконана, що приходячи кожна модель до тебе, дівчина, яка фотографується і каже, о, я не така не фотогенічна. Я толста, я страшна, це самі любимі слова. Которые я слышу на каждой фотосессии. Как для меня, то такого стереотипа нет. На самом деле, из каждой девушки можно сделать королеву с помощью даже того же фотошопа и всех таких прочих всяких элементов. Это просто уже такое внушение девушек. Каждая девушка по-своему красивая, из каждой девушки можно подобрать любой образ и сделать его красивым. І вона буде самий лучший. Ну, давайте так. Ви у нас такі обізнані у справі фотографії, а є дівчатки, які, можливо, соромляться йти до професійного фотографа і самі там якось експериментують із подружками, друзями. Можливо, є якісь такі підказки для вдалих фото, для вдалої фотосесії, якщо вони самі цим будуть займатися. Можливо, підкажеш якісь пози цікаві і такі секрети привідкриєш, чого не можна робити, а як треба робити. Ну, как таких поз, не знаю, я люблю больше естественность, то есть, когда это все проходит в процессе, там девочка там покружилась, повертелась, открыла, закрыла глаза, волосы поподкидывала, и так получится более живой кадр. А что по поводу советов, я просто советую всем девушкам не бояться экспериментировать, йти на любые трудности, не бояться ничего, и тогда ты добьешься хорошего результата. Ну, сьогодні підводимо підсумки конкурсу 1 квітня. Були якісь такі смішні, цікаві історії, які траплялися у роботі? Каждая свадьба – это веселая история. На любой свадьбе есть хотя бы один человек, который поднимет тебе настроение. Да. Поэтому каждая свадьба – это просто первоапрельская шутка. Аліно, а в тебе якісь цікаві історії, розіграші? Можливо, ти любиш розіграти друзів? Я люблю, але ну, у мене в житті ще не було такого, щоб мене дійсно розіграли. Щоб повірила. Так. Ну, можливо, сьогодні той день, а віддавай сертифікат. Ні. Не жарт. Це не першоквітневий жарт, це чесно, відкрито і прозоре. Спасибі вам величезне за ваш позитив, який принесли нам в студію зранку. Я думаю, що його зловили і наші телеглядачі з екранів своїх телевізорів зісканували. Спасибі величезне. Алінка казала про те, що вона добре співає. І саме час послухати, наскільки гарно вона співає. Так? Що за пісня буде? Пісня Сані, ну, по-українськи це сонце. Я вважаю, що ця пісня підніме усім настрій і весна почнеться гарно. Ну, сподіваємось на те, будемо з Сашою піднімати собі настрій, а ти підніматимеш його всім. Давай, на центр, прошу.
Дякую.